Представляю вам оновлений розбір останнього анонсу в цьому сезоні: проекту Холостячка, а саме життя після проекту по шоу як вийти замі. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Перший під роздачу. Підійшов Роман Васильєв, ніби він зустрічається з двома дівчатами з Надін і з Олександрою. Але Надін у своєму інстаграмі підтвердила, що вона не має пари, тому якщо він не зустрічається з кимось, то це з Олександрою. Андрій задворний і злата не разом. Андрій демонстративно уходить з телешоу. Я думаю, це через те, що він саме на шоу дізнається, що Злата поза очі його спілкувалася з іншими учасниками. По суті, зраджувала. Хочу зауважити, що навіть в анонсі, прямим текстом сказано, як скористався розривом головний конкурент. Тобто, розрив був злата. Залишилась з Дмитром. А чому я так думаю? Мені дуже сподобався коментар одного глядача. Я вам розповім, чому Дмитро зараз зі Златою 100%. Пам'ятаєте, коли Мішина вибрала Елерта, Тригуменка був в такій депресії, що сказав, що рік не заводив стосунків. Тарапата теж пішов до психолога. Тепер Дмитро, він людина дуже закрита, миттєво впадає в депресію. В минулих в він розтворявся. дівчина пішла, і це стало його трагедією на півтори року. А тепер Злата ніби вчинила так само. І що ми знаємо про його життя зараз? Він приїхав до Києва, щасливий, відверто говорить, що любить і його люблять. Казав навіть, що ніби живуть разом. Думаєте, закрита б людина відкрилася третій особі? Звичайно, ні. Він живе зараз із Златою. Цікавий дуже коментар. А ось задворний закрив інстаграм перед тим сказав, що йому. Байдуже хейт. Головне, що в нього є любов одної маленької людини, тобто своєї дочки, і ні слова про любов до злати. Тому злата вже з Дмитром. Якби вона була б задоворним, то він би вів би себе абсолютно інакше, а не як зараз. Був би щасливий. А любите холостяка і холостячку, підписуйтесь.